першу всеукраїнську газету про автомобілі видаватимуть саме на Закарпатті. Матеріали готуватимуть у видання, зокрема, і на болючу тему шоферів – автомобілів з іноземною реєстрацією. Кажуть, основне завдання – донести об'єктивну інформацію. Тут ми намагалися знайти цікаву інформацію для різного роду читачів і для власників автомобілів з іноземною реєстрацією, і для навіть тих же автодилерів, котрі, можливо, і не знають статистику, і для тих народних депутатів, котрі просто натискають кнопки і часто не читають законопроекти, за які голосують. Ми не збиралися тут когось критикувати, а збиралися просто донести якусь об'єктивну точку зору. Працювали над проектом близько 9 місяців. Днями ж видали перший номер. Обіцяють у виданні подавати тільки свіжу інформацію, авторську. Він хотів у вигляді журналу, але це газета. Рубрики тут різні. Ми стараємося давати аналітику, ми стараємося давати якісь авторські матеріали. І саме основне, тут немає жодного матеріалу, який десь там переписаний, відрерайчений чи скопійований в інших там редакціях. Не оминули на презентації газети і болючу тему для кожного п'ятого закарпатця – євробляхи. Представники газети, а тим часом і громадські активісти, кажуть, єдине вирішення проблеми – лояльне розмитнення. Від первісних тих таких вимог там з паралельними перекриттями пропускних пунктів і вимог продовжити термін перебування цих автомобілів, ми перейшли до, в принципі, єдиного рішення оцієї всієї проблеми. Це доступне розмитнення для всіх і кожного. Тобто іншого рішення, ніж розмитнення, у цієї проблеми немає. Наразі пропонують анкету, аби знати, які ще теми цікавлять водіїв країни.